Десять років на відновлення економіки України відводять експерти. Аби ж досягти нинішніх показників ВВП Румунії Україні знадобиться 15 років, щоб зрівнятися з Польщею щонайменше 35. і це за умови зростання ВВП хоча б на 5% на рік. Наш ВВП на душу населения резко снизится, и по результатам 2015 -го года составит чуть меньше 2000 тысяч долларов. Для примера в соседних государствах в той же Польше, Венгрии, Румынии, Словакии он как минимум в три раза выше, чем у нас. Вже нині падіння економіки вдарило по рівню безробіття в країні. За даними Державної служби зайнятості, не мають де працювати майже 470 тисяч українців. За прогнозами фахівців до кінця року таких буде ще на 5% більше. Уровень безработицы, который был в прошлом году по методологии Международной организации труда в Украине, составил порядка 9%. Это на спаде 7,5%. Спад продолжается, поэтому наш базовый прогноз, который мы выставляем по безработице на конец этого периода, составляет от 12% до 14%. Покращення годі чекати навіть наступного року, адже базовий показник ВВП за оцінками фахівців просяде ще на 7%. Я думаю, що політика Економічна політика України бути пересмотрена. Що на сьогодні головне повышение ефективності власти, що має бути змінені состав правительства. Ліберальна політика має бути замінена на політику жорсткого государственного регулювання, такого полувоенного. Першочергове завдання для влади створити комфортні умови для бізнесу та відновити довіру інвесторів, кажуть фахівці. Водночас детінізувати економіку та зробити все можливе, аби уникнути.